Павло Ососко 25 років за кермом пожежного автомобіля. Працює у Снігурівському районі. Чоловік говорить, новим автомобілем задоволений, адже він зручний та повністю оснащений. Більше води, більше піни, по проходимості. В ньому все є, ви ж самі бачите, все є. Генератор, мотопомпа, компресор, ну все, що треба для пожежі, для рятування людей. Цей генератор використовується для освітлення, освітлення автомобіля. В основному при рятувальних роботах використовується доповнительне освітлення при аваріях, навіть на пожежі. Включаємо освітлення, щоб було видно, куди біжати, куди йти і все остальне. Начальник Снігурівського районного сектору ДСНС у Миколаївській області Андрій Панкратов говорить, найвіддаленіша точка виїздів у районі – близько 70 кілометрів. Нова машина прискорить час прибуття рятувальників на місце. Це автомобіль підвищеної прохідності, має повний привід і це дозволить скоротити час прибуття до місця виклику. Більше води, більше вогнегасичних речовин, укомплектовано пожежним та аварійно-рятувальним обладнанням новим, сучасним, яке дає змогу використовувати як на пожежах, так і при проведенні аварійно-рятувальних робіт, рятуванні людей і виконання завдань за призначенням. Водій рятувальної машини з Кривоозерщини Ігор Сікорський на службі 22 роки. Чоловік говорить, тепер заправляти воду у резервуар доведеться не так часто, а на місце виклику приїжджатимуть швидше. Якщо ви їздили колись на нашому «Жигулі» і потім пересіли в іномарку? От, приблизно, а так. Так як одна частина на весь район, то це дуже великий плюс. І плюс нове обладнання. Нові автомобілі вироблені в Україні, оснащені вогнегасним обладнанням, мають мотопомпу та генератор. Пожежна машина, пожмашина, сокращено. Шасі МАЗ білоруський, а комплектація, зборка вже безпосередньо України. Часть оснащення – це німецьке, виробництво Німеччини. Раз. Положили на воду, завели, положили на воду, вона плаває на воді і відкачує воду. Вона може як відкачувати воду, точно так же можна під'їхати к любому водойому на річку, бросили її в річку і заправляти пожежну машину. Удобно. Автомобілі отримали від Державної служби з надзвичайних ситуацій. Таких автомобілів в Миколаївському гарнізоні вже це не перша партія, це вже четверта партія таких автомобілів вітчизняного виробництва. Зарекомендували ці автомобілі собі дуже з позитивної сторони. Тому я вважаю, що для тих районів, які отримали ці нові сучасні пожежні автомобілі, це в якійсь степені свято. Автопарк служби порятунку Миколаївщини оснащений на 100%, говорить начальник відомства Максим Грицаєнко. Крім 100% оснащення, є ще необхідний резерв, тому що не може бути в пожежній частині один пожежний автомобіль. Згідно наших нормативних документів, повинно бути ще 100% резерв пожежної та спеціальної аварійно-рятувальної техніки. На сьогоднішній час у нас усі автомобілі, які знаходяться в бойовому розрахунку, справні, заправлені та готові виконувати завдання за призначенням. Нові МАЗи поїхали до державних пожежно-рятувальних частин Кривоозерського, Снігурівського, Новоодеського та Новобузького районів. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.